Трагічна звістка надійшла із фронту до Володимирської громади. Захищаючи незалежність України, загинув мешканець села Заріччя Роман Нікітін. Про це повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка. Молодший сержант, якому тепер назавжди 47 років, служив у Збройних силах України за контрактом із 2021 року. Загинув 22 липня. У воїна залишилася дружина. Про день та час прощання із захисником повідомлять додатково.